Я займаюся іпотерапією, безпосередньо реабілітацією дорослих, тих, кому це показано лікарями, або люди відчувають, що вони вже втомились від цих тривог, від наших шалених ночей, від цих шахедів, і тому хочуть знайти десь таке містечко чи осередок, де мирне життя. Оріон 20 коней, в нас 6 собак, в нас павичі, в нас кролі, в нас 3 кішки, які, до речі, привели кошенят. Тому в нас тут такий контактний зоопарк. В нас 3 іпотерапійних коня. Вони відрізняються всі один від одного породами, вагою. Якісь кіні працюють, от як Паша, білий кінь, який стоїть за мною, це кінь, який працює з дітьми. І є такі кіні, як Малюки Гефест, оці коні працюють з дорослими людьми. Цього коня звуть Малюк, він важить десь більше півтони. Для чого це потрібно в іпотерапії, щоб великий чоловік міг сісти на коня. Тобто гарна вага вершника десь 20% від ваги коня. На більшості території України все ж таки працюють з дітьми. Для показання іпотерапії з дітьми – це такі захворювання, як ДЦП, аутизм, чи гіперактивність, чи може бути якісь інші нервові захворювання. А от реабілітація для дорослих, там, наприклад, після поранень для воєнних, чи після якоїсь операції для цивільних, вона застосовується саме от у нас і дуже добре себе показує. Ми займаємось з військовими, з нашими рятувальниками, з родинами військових або з переселенцями. Бо саме ця категорія людей відчуває нестачу емоційної стабільності. Так, і цивільні, і військові, ми всі відчуваємо стрес. Але ПТСР більш виражений саме у цієї частини населення. Іпотерапія – це не тільки верхова їзда, це треба розуміти одразу. Іпотерапія – це спілкування з конями і верхи також. Ну, тобто ми з конем починаємо взаємодіяти, ми починаємо дружити з ним. Коні дуже великі емпати, і тому вони дуже почувають, коли людина погано себе почуває. І вони починають зігрувати до людини, щоб перемкнути увагу людини на себе. Тварина, кінь, дуже велика, і в неї потужна енергетика. І тому, коли ми їдемо на коні або спілкуємося з конем, в нас одразу таке відчуття з'являється, що ми знаходимося тут і зараз. Навіть ті люди, які почувають себе здоровими, але хочуть спілкуватися з конями, а десь побоюються, от саме їм до іпотерапії. Бо ми розповідаємо про поведінку коней, про те, що вони люблять або не люблять, стосовно їх характеру. Перше, що ми робимо, це знайомимося з конями на дотик. Ви можете поторкатись, підходьте до мене, давайте торкатись коня, вони всі різні на дотик. І ми будемо вчити з ним взаємодіяти. Ми починаємо наше заняття з того, що ми чистимо коні, ми торкаємося їх, ми починаємо розмовляти з конями, ми обов'язково годуємо коней смаколиками, які ви приносите. Бо то от кремить від прекрасного, як то кажуть. А далі вже ми сідаємо верхи і починаємо займатися. Ми прийшли до висновку, що треба розробити спеціальну таку дихательну гімнастику, яку можна робити на коні, і при цьому, щоб було фізичне навантаження. І саме поєднавши дихательні вправи, гімнастирування, верхову їзду на коні, ми змогли розробити авторський метод, який застосовується в нашому клубі «Оріон» для дорослої терапії. Ви зараз одною рукою держитесь, вторую, а тело ложитесь вот на лошадь и тянетесь рукой к ушкам лошади. Температура коня 38 градусів, і на 1,5 градуса вони тепліші, ніж ми. І коли ми сидимо без сідла на коні, то одразу йде прогрів. Коли ми їдемо на коні, кінь йде гармонічно, врівноважено, і йде м'язами коня, масаж м'яза людини. Збільшується кровоток,
у людини, і ця кров, тобто кислород вже йде до клітин цього організму. Саме перше, що можна відчути буквально з першого заняття, то людина добре починає спати. Людина прокидається зранку сповнена сил. А друга реакція, яка буває на гіпотерапії, коли висвобождається велика кількість енергії. І людина, якщо до цього відчувала втомленість, млявість якусь, то тут вона сповнена енергією, вона хоче йтись, кудись щось робити, щось покоряти, і в неї все виходить добре.